сьогодні величне свято, яке об'єднує всіх, від мала до велика, жінок і чоловіків. Бо у цього свята у захисника України немає віку. Сьогодні всі, від мала до велика, стоять на стороні того, щоб захистити нашу державу. Тями добровольцями для виховання молоді, підготовки Збройних сил України. Свята Покрова нас зберігає і підтримує у всіх наших справах добрих. Бажаю здоров'я всім гостям Кременчука, кременчужанам. Здоров'я, щастя, сімейного благополуччя і всього самого найкращого. Настроение прекрасное, праздник замечательный, все организовано чудесно, настроение приподнятое.